Олексій родом з Києва. Від авіаударів ховався у селі на Київщині, поки територія не потрапила у щільне кільце ворога. Через це довелося поспіхом і навманнях виїжджати. Тож поїхав на батьківщину батька – в Олександрію. Це Оська, найстарша з усіх. 11 років. Разом з Оською Олексій забрав з Києва ще Кузьку, Маніжку і Йожика. Речей взяли обмаль. Головне – переноски з котиками. Накидати – це живі істоти. Це, я їх підібрав, я про них піклуюся. Що їх на вулицю викинути? Ну, жалко, вони ж помруть дуже швидко. Я не для того їх забрав, аби фактично приговорити до смерті. Вони вже не виживуть, вони не вміють жити на вулиці. До війни 34-річний Олексій жив неподалік Київської оболоні. Там керував фірмою з обслуговування систем відеонагляду. 24 лютого прокинувся від обстрілів. Почули якийсь гуркіт. Спочатку не передали значення, а потім набрав мій співробітник, каже, ти знаєш? Я кажу, не зрозумів, а він каже, ну нас бомблять. І після цього подзвонила мати жінки, ми зібрались, ну мінімально, тобто забрали котів, мінімальний набір речей і виїхали на дачу. Ну, їхали під Київ десь годин 5 чи 6, ну там 30 кілометрів. Страшенні затори одразу почалися. З батьками дружини майже тиждень сиділи у Миколаївці, що між містами Макарів, Ворзель, Буча і Стоянка, куди вже зайшли вороги. Залишилися без зв'язку, чули лише постійні обстріли. Через це вирішили їхати далі, фактично навмання. І ми зрозуміли, що ми знаходимося фактично між танковим боєм з одного боку, танковою колоною біля Северинівки з іншого, бо я подзвонив одному партнеру. І вирішили виїздити не в інший Житомирки, а спробувати просто пересікти її і поїхати там на південь. Дивом вирвалися з оточення. Дружина Олексія вже за кордоном у Швейцарії, а він поїхав до дідуся в Олександрію. Зараз логістично допомагає іншим киянам вирватися з оточення і доставити найнеобхідніше обладнання захисникам. Шукаємо можливі способи поєднання одних людей з іншими, передаємо, організуємо товари, які не вистачає, і як їх доставити. Власне, зараз намагаємось там дістати бронежилети з Кракова, намагаємось пропрацювати можливість дістати автівки з Німеччини та Польщі. Вчора організовували напередок комплекти відеоспостереження, там дуже швидко люди організувались. Дядько Олексія був учасником АТО, а дідусь ще з 14-го року допомагає нашим військовим. Я і менший внук, ми передали машину в тероборону. Ніва в нас є, ми Ніву віддали туди. Вони предлагали нам купити у їх. Ну, я сказав, ні, безплатно. Останеться жива машина після війни, вернете. Не останеться, і Бог з нею, лише би людей спасало. Олександрія рідна для Олексія. Тут він проводив майже всі літні канікули. Деякий час я приїжджав через одне літо, то сюди, то до інших. А з 12 років я їздив виключно сюди. Ну, тобто я приїздив одразу після навчального року і був тут до початку наступного. Востаннє до Олександрії Олексій приїздив привітати дідуся з Різдвом. Проте навіть не здогадувався, що за 2 місяці приїде знову. І причиною приїзду стане війна. Євгенія Ніколаєва, Світлана Ніколаєва, телевізійні новини СІБІН.